З передової у тил. Будівельник з Дніпропетровщини допомагає відновлювати Херсонщину. Разом з бригадою латають дахи, стіни та перетворюють понівечені російськими снарядами споруди на знов придатні для життя будинки. Робота кипить у селі Ольгене. Тож подробиці далі. Латають дахи, стіни та вікна. У селі Ольгене, що на Херсонщині, зранку до вечора працюють будівельники. Лагодять пошкоджені російськими снарядами будинки. Серед добровольців попрацювати руками і Валерій. Чоловік з Дніпропетровщини. Розповідає, спочатку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт. Служив у зенітно-ракетному підрозділі та через здоров'я вимушений був повернутися у тил. Та й тут не може сидіти без діла, а допомагає з ремонтом. Каже, роблять все на совість. Цей дім, він після обстрілу повністю була. Зруйнована криша на ньому, поперебивані де лаги, все, які були, ну, дерев'яні, які матеріали на ній були, всі поперебиті. Все знімали, відновлювали, там доски лежать далі, пропитували пропиткою все, зашивали парабар'єр, ложили вату, утеплітель. Перший, як приїхали сюди, каже, не очікував таких руйнувань. Зараз будівельники працюють на кожному з об'єктів чотирьох. Компанія не у повному складі, бо декілька хлопців пішли захищати країну. Та, кажуть, працюють до самої ночі, аби швидко та якісно відремонтувати всі оселі. А поруч завжди господарі будинків, які підтримують, пропонують свою допомогу та прихощають смаколиками. Життя тут, можна сказати, поки відсутнє, ну, відновлюється. Ну, відчуваємо, що ми приносимо користь, людям допомагаємо, це добре. Треба, щоб люди всі жили добре. Стараємося. Для цього і приїхали сюди. Віктор мешкає у будинку, який зараз ремонтують будівельники. Згадує, на початку повномасштабного вторгнення довелося відправити свою родину до Кривого Рогу, бо по селу сильно гатило, а діти боялись прильотів. Там пробули рік і повернулися з дітьми та онуками додому. Радіють, що є куди, проте зазначають, багато що постраждало. Повезло трохи, другим взагалі в хату прильоти були. Немає нічого. А в нас оце по бокам, то осколками подовбало, так криші не було. А криші не було, то значить в нас сфальковане ще це. Потолки попадали, да. То добре, звісно, добре допомагає. Староста Новопетрівського старостинського округу зазначає, немає жодної оселі, яку б не понівечила ворожі снаряди. Наразі будинки зі світлом, та не було його тут майже рік. Зараз тривають роботи ще й з відновлення газопостачання. Працюють всі, щоб підтримати місцевих та повернути в Ольгине звичайний затишок та життя. Світло пропало, світла не було. Ну, в цьому селі також майже рік не було. І в Новопетрівці рік і півтора місяці не було світла. Але зараз, дякувати Богу, є, люди повертають, багато почали повертатися після того, як підключили світло, то це теж не маловажно для людей. Відновлення будинків на Херсонщині – частина програми «Пліч-опліч», яка фінансується коштом обласних і місцевих бюджетів. Дніпропетровщина – одна з 15 областей, що долучилася і взяла під опіку три села Херсонщини – Ольгене, Старосілля і Бобровий Кут, зазначають в обласній військовій адміністрації. Вікторія Вахрушина, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».